З нами в ефірі Олександр Хоружний, речник Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Пане Олександре, вітаю. Вітаю. Слава Україні. Героям слава. В звичних би умовах я, звичайно, привітав би вас окремо з цим сьогоднішнім днем пожежної охорони, але для початку мушу поцікавитися, чи вистачає зараз розрахунків ДСНС у Чернігові для того, щоб розбирати завали? Так, залучені всі необхідні сили і засоби, працюють, зокрема, і як пожежні вогнеборці, пожежно-рятувальні підрозділи, так і залучений мобільний рятувальний центр швидкого реагування, який саме спеціалізується на розборах завалів, допомоги людям, верхолази, залучені кінологи, працюють психологи. Загалом, за останніми даними, у нас 11 осіб загинуло, 45 постраждалих, з них 2 дитини. 3 осіб вдалося врятувати з-під завалів. Тривають роботи на місці і надано психологічну допомогу 17 людям. Ну, останнім часом Росія використовує таку тактику, коли вони роблять один удар, а тоді по приїзді рятувальників вони роблять ще один удар. І ми чули впродовж останніх кількох тижнів про те, як гинуть наші рятувальники. Скажіть, будь ласка, взагалі, скільки вогнеборців і ДСНСників загалом від часу повномасштабного вторгнення загинуло? Від початку вторгнення у нас 91 загиблих співробітник ДСНС і 351 отримали поранення. Але тут не тільки вогнеборці, тут і в це число входять відповідно інші категорії фахівців, зокрема такі як піротехніки, саме рятувальники. Але якщо взяти загалом, то, напевно, 40% це саме вогнеборці. Тому що вогнеборці або пожежні рятувальники, як вони зараз є, складають основну частину, напевне, всіх підрозділів ДСНС. І самі перші, напевне, перебувають. Ви отак уточнили, пане Олександре, пожежно-рятувальники, пожежники-рятувальники, тобто їм додалося функції фактично? Безумовно, безумовно. Це вже не та стара пожежна оборона. Навіть техніка, яку використовують пожежні рятувальники, має додатковий функціонал. Це не тільки гасіння пожеж, це і техніка, яка використовується для розбору завалів, для порятунку людей, і навіть порятунку людей на воді. Тому обсяг і завдання, а саме вогнеборців, вони значно і значно розширилися. А з початку військової агресії Російської Федерації, то цей обсяг в рази зріс, відповідно, і функціонал. А чи вистачає людей в цих пожежно-рятувальних службах, особливо коли мова йде про території прифронтові і прикордонні з Росією? Вистачає. Вистачає, і це обов'язково контролюється, тому що у нас працює оперативна служба, і працюють всі алгоритми залучення сили засобів до ДСНС. Загалом у нас зараз на чергуванні знаходиться 7200 близько так рятувальників, зокрема пожежно-рятувальних підрозділів, і 2300 одиниць техніки. У разі необхідності ця кількість може збільшуватися відповідно до алгоритмів протоколів і може бути розгорнуто до 16 тисяч рятувальників. І все це коригується в залежності від саме обставин, де відбувається надзвичайна ситуація. Якщо там потрібна допомога, то підрозділ залучається з інших регіонів. Все відпрацьовано. І тоді останнє питання, пане Олександре. Після останніх, наприклад, ударів по Харкову було повідомлення про знищення техніки пожежників. Як зараз з технічним забезпеченням і чи допомагають нам партнери саме цим? Так, не тільки люди страждають, а страждає і технічна база ДСНС, і, зокрема, і будівлі ДСНС, тому що обстрілюється не тільки техніка, обстрілюється ще і наші пожежно-рятувальні підрозділи, інші підрозділи. І, на жаль, маємо це констатувати. Щодо техніки, то так, у нас тільки в 2023 році у нас було в рамках гуманітарної та міжнародної технічної допомоги отримано 216 одиниць техніки та аварійно-рятувальне обладнання. І, відповідно, десь 165 закуплено за, я так розумію, бюджетний кошт. Тому ми теж поновлюємо постійно парк, робимо його більш функціональним, і техніки вистачає, але є потреба в окремих категоріях, таких як великогабаритної інженерної техніки, висотної техніки і машин механізованого розмінування. Тобто є певні, скажімо, категорії, які ми хотіли би, звичайно, поповнити і оновити. Так. Дякую, пане Олександре, що знайшли час вийти в ефір. Олександр Хоружний, речник Державної служби України з надзвичайних ситуацій, був з нами на зв'язку.